Юнацькі спортивні ігри Львівської області з велотреку. Змагалась молодь у шістьох дисциплінах. Турнір став підготовкою до чемпіонату України, що відбудеться за місяць. Юнацькі спортивні ігри відкрились уже вп'яте. Відбуваються вони, як і олімпійські, раз на 4 роки. Змагаються 5 найкращих велошкіл міста та області. Загалом 40 учасників між собою поділять 12 комплектів нагород. Скажу вам, що декілька спортсменів навіть здивували себе своїми результатами. Хороші результати показали. Також треба відмітити хлопчина з Кутенка школи Максимів, який відновився після травми серйозної і вже стартує і виграв індивідуального гонкопереслідування. Окрім індивідуальної гонки, Юрій Максимів здобув золото у командному спринті. Бронза на 500 метрів теж його можна було очікувати і на медаль вищої проби. Проте травма та місяць без тренувань далися в знаки. Впав я з треку, зламав праву ключицю. Вдома я просидів 3 тижні не тренуючись, потім почав по чуть-чуть тренуватися, вернувся. Ну, плюс-мінус починаю вертатися в свою форму, але важко. Серед дівчат п'єдестал окупувала Анастасія Атаманчук. Вона вже здобула 3 золота. Найважче далась 500-метрівка з місця. 500 метрів. Мені важко просто старт з місця. Завтра, останній день змагань, ще розіграють 2 комплекти нагород. Обласні юнацькі спортивні ігри також є підготовчим етапом до чемпіонату України, що відбудеться з 24 серпня у Львові. Юрій Лаврін, Олександр Бригадир, «Наш спорт».